LNP New Media. Вики, а няма грания в пюка в отел? Дуже емоцій. Хвала хлопакам, що подіяли валка в ченшким для нас моменті. Здавалися собі справу, що граємо з дуже добрим зеспелем, який валче о вас, що чека нас тут ціжка переправа. Ну і так рзвичайно дійсно було. Cześć, Piotr Karłowicz, Wigry TV. Dzień z Walentynem Jarumienko. Spij, nie? Chłopak.